Вони зустрічали свій 18-й день народження на соломі, у товарних вагонах, дорогою до Німеччини. Проходили непрості випробування, чули чимало принизливих слів на свою адресу і не знали, як складеться їх жіноча доля. Коли закінчиться війна і чи зможуть вони повернутися додому? Та все-таки щиро вірили, що все буде добре, і писали листівки у рідну Кіндійку. Привіт із Германії, города Берліна, на рідну Україну, рідну батьківщину. Разрешите вам передать свой горячий привет и крепко обнять, и еще крепше поцеловать вас всех в губки. Мама, папа, Ваня, Коля, ми дуже скучили. Бабушка, напиши, чи і зараз такі квіти, як і тоді були. Я як здумаю, аж серце болить, як було дома хорошо. Якби вернутися та побачиться, та пожить так, як жилося. Скажіть Сені, що я йому очень благодарна за открытку. Нехай чаще пишеть. Я б йому написала, но нет открытки. Погоди плохие, часто чайки с моря летают, дождь идет громовой. Надеемся скоро увидать Херсон. Мамочка, не могу и одной минуты, чтобы не вспоминала за вас. Одно плачу и скучаю. Только радости, мамочка, что вы с ним вы знаете, как я поехала? Пришлите мне платье и на ноги, потому что я совсем раздетая. Ой, везли нас и на поездах, и на машинах, и на подводах. Ну, раньше больше на подводах нас везли. Довезуть это саме там поездом до чогось. Все, вигружаємося. Налетіли самолети, вигружаємося. Сидимо у лісу там чи в якомусь посадці. Ганна Костянтинівна Друзякіна разом з матір'ю, братом та сестрою значиться у списку жителів Кіндійки, вигнаних до Німеччини. Відомостей про вчинення родиною Друзякіних державних злочинів немає. Администрация вербовочной комиссии сообщает, сколько дней продлится путь в Германию и какой будет выдан паёк на дорогу. Кроме пайка, каждому будет выдана бутылка водки. Раздевали догола повністю. І тітка, і мама, і брат, і всі ми голенькі були. Ну і німці сидять так, це саме рядами. І то підходиш, один там рот заглядає, другий тіло дивиться, щоб ніяких ран не було, якщо в когось там якісь чи рани, чи там зразу їх виганяли, ну забирали. І відпечатки в пальці робили на ряниці. І ганяли нас там, роздіть їх. Провіряли, щоб у нас ніде не було, бо не сильно боялися, щоб не занесли інфекцію. Марченко Анна Артемовна, 1926 года рождения, беспартийная, не военно обязанная, в плену и окружении не была, до 1941 года учащаяся. Нас допрашивали. Допрашували і той, те, що як їхали, як усе,
О, и вообще нас как презирали, особенно люди так думали, что мы чи сами хотели, что нас 26-й год весь забрали, всех до одного. Німецько-фашистські війська захопили Кіндійку 21 серпня 1941 року. За 31 місяць окупації на примусові роботи було вигнано майже 200 односельців. Сьогодні тут залишилося зовсім небагато жінок, які пам'ятають ці події. В період німецької окупації Марченко Анна Артемовна проживала в селі Кіндійка і в 1943 году була угнана в Германію принудительно. Пособнической деятельности в пользу немецкой оккупации со стороны Марченко не было, и связи с ними никакой не имела. Из протокола допыту рядовой колгоспу имени Петровского Ганны Федоровны Дробот. Была соседка, она, мы по-соседски це жили из нею, и вместе в Германии были. И сестра ее была, старша, тоже в Германии, Хвеня Дробот тоже. Берлин. Район рабочий был, Берлин-Мариенфельде назывался. Великий завод промышленный, станкостроительный. Ну, работал для фронта. Здравствуйте, мама, Женя, я сповіщаю. Да. Я сповіщаю, що я жива-здорова, того і вам желаю. Мама, я нахожусь в селі, в хазяїна, 17 кілометрів від Берліна. І привезли, оце їдемо по этому край Берліна, ці німці, діти бігають і кричать «Русіш!» і по-русски матюкаються на нас. «Русіш! Русіш! Собаки! Гунди! Гунди!» Ще не було 18, у дорогі було 18 у вагоні, у соломі. Кравець Прасков'я, друзяка Надежда, Калиниченко Галина. 1926 года рождения, репатрианты. В Красной армии не служили, в антисоветских формированиях не состояли. Первый специальный отдел УНКВД компрометирующими материалами на них не располагает. Многоуважаемый друг Коля, разреши мне передать тебе свой пламенный, одинокий, сердечный привет. Напиши, с кем проводишь свои молодые лета. Чи сам, чи може з якою девочкой. Сестричка, я ще получила оту записочку, що була у муки. Ну, мені там все понятно. Мамочка, работать важко. Ну, хоч їмо. Купаємо картошку із 7 утра і до 5. У обід під часа отдыху. Понимали, как он на тебе кричит, как он это, давай арбайтай, арбайтай, и это. И это, выбираешь картошку, спина болит, возьмешь вот так, укнешься коленкою, это локтем у коленкой так. А он подойдет, как даст тебе ногою сзади, полицай ходит сзади. С нами надзиратель был полицай. Как даст под коленку тебе, что ты это. И в обід только полчаса отдыху. На Мариенфельде, по-моему, был большой завод военный. И там работали наши девочки. Много, ну так мы между собой браку много делали. Ну, снаряды. Они засыпают, сыпят, как горох. Они не взрываются. А не дай Бог разоблачать, уже хана сразу.
робітник приходить до Німеччини як вільний робітник. Особливу роль відіграє організація проведення вільного часу. При цьому на перший план виступає музика, народні танці, ігри, спорт і так далі. Причому керівники підприємств дають потрібні допоміжні засоби. Надруковано в Херсонській газеті німецької окупаційної влади «Голос Дніпра», 1943 рік. К нас 20 душ кіндійських було, ми всі в одній кімнаті спали. Ми співали. «Помниш ти, мілая мама, як ти будила мене, як ти будила і говорила, доченька, кушать пора. А тепер ми йдемо в строю, бараки холодні, ми всі голодні, мама, я кушати хочу». Понятно? Аби діти не голодували, батьки відправляли в Німеччину посилки з продуктами. З Херсонщини найчастіше отримували сало, пряники, абрикоси та рибу. Кожен батько чи мати, хто мав дитину у загнанні, їм розрішались у яке время вислати пакет. Риба сольона, уловлена в річці, вив'єлена, уже десь батько або мати зароблять, а тоді ту рибку висушать і пришлють. І там можуть і картошки вкласти, і сушону картошку, і ціленьку картошку. Сушка сушона і абрикос. Небагато, це було все в определеному весі. Ми знайшли переписку та фільтраційні справи, які донедавна були під грифом «цілком таємно». Сталося диво. Через 70 років наші героїні побачили листівки з Німеччини, написані власною рукою. Я вам хочу показати відкриточки. Подивіться, от написано «Анні Кравець». «Анні Кравець». Да. «Анна» – це мама. Здравствуйте, дорогие родители, мамочка и братики, Пети, Феди, Пава. В перших строках моей открытки я вам сообщаю, что я жива и здорова. Да, писали да. Таке, до которого часу, но вам больше желаю. И вашей украинской жизни, мамочка, сообщаю вам, что от вас получила уже... 4 посилочки риби, ага, ну і це... пряники, тільки... і абрикосів. Тільки небагато, 200 грамів. Писали, потім любили. Як же не будеш любити? Як одірвали від дому, від батьків, від усе послали неізвісно куди. От це ми зробили копію. Здравствуйте, многоуважаемые родные, мама Леночка. В первой строке своего письма я вам сообщаю о том, что пока жива-здорова. А мой почерк. Да.